трьох місяців була проведена відповідна робота щодо визначення пунктів постійної дислокації для військових частин в відповідності до вимог закону України про основу національного спротиву. Відповідно до закону ми маємо в межах зони територіальної оборони розмістити перше бригаду територіальної оборони в складі управління військової частини. Воно має дислокуватися в межах міста Полтава. Друге, окремі батальйони територіальної оборони, значить, батальйон територіальної оборони міста Полтава, відповідно до закону, в кожному обласному центрі має бути окремий батальйон. Значить, він має дислокуватися.